Друзі, всім привіт. У мене новий метод кормління Давіда. Я йому просто бутилку ось, блін, отак от кладу, і він, коротше, сосе. Вона у нього наче і во рту, і на моєму плечі. А Ніка все готова, умничка така вся взагалі. Да, мама там кушать поки. Ну, багато не буду Ніку знімати, бо вона стоїть в лівчику, і ще зараз хтось вже будуть писати мені в інстаграмі, я там виставляв сторіс. Порнографія, да. Тому що хватить знімати порнографію. Ну це порнографія, да. Почитайте, да. Ті, хто читав, короче, коменти в інстаграмі, обов'язково. Ну, не коменти, а в сторісі, хто читав в інстаграмі, все зрозуміє. І вони всі кажуть її словами. Так що у нас порнографія, тому що я голий по грудь. Дитина моя в неї оголені. І ми бреємо друг друга. А, да, ми бреємо друг друга. Да, пісі друг друга бреємо, да. Боже, що ми да, і потім у нашої дитинки ж... А друг друга? Да, ми бреємо друг друга. І у нас з дитинки шапки немає, оголені руки, порнографія. Ніка, со спини, диви, блін, ти входиш же, оголені плечі. Ужас! Ти в лівчики, це іменно порнографія. Да? Малюк. Надо поставить. Блін, ну це у нас з тобою сім'я. Кот. Вообще, ми іменно порнографію знімаємо. Порнушники. Я, ти і дитина. Порнушники. Ми знімаємо порнографію. Ми порнушники. Все. Ми порнушники. А що ти будеш готувати? Я пожарю молоду картошку, пожарю яйця. О, Ніка огурці і помідори робить, так що зараз буде вкусний салатик. Так, наскільки розгружаю за це з дитиною, що я сижу, я їй кажу, Ніка, а ти представ, говорю, якщо б я там робив на роботі. Я працюю десь ухожу, там, на завод, чи десь, ну якусь вообще фігню, десь зарабатую. І як ти, говорю, сама справишся з цим? Як? Я, якщо чесно, я взагалі не розумію, як жінки справляються вот, з дитином посидіти. Убрать, постирать, приготовить, еще себя в порядок привести. Я просто искренне не понимаю, как это все возможно. Это вообще пипец. Сейчас Ника хочет что-то показать, кажется, бабушка передала. Давай вот тут. Малому нашему. Бабушка моя, да, передала. Ну як, вона купила ще колись давно хрестик золотий, коли будуть правнучки. Ну, правнуки в неї. Правнички чи правнуки? Mm-hmm. А, це ж її правнук. Ну, так. Да. І от, свершилось, і вона передала хрестик. Красивий, кстати, хрестик. О, кричить. Правда. А чому він кричить постійно? Всегда. А він просто кричить? Ну, що шоколить. Дивись, так давно, що аж затерлась ця. Це ти прикинь, скільки цей. Це золото 585-та. Проба, показуй. Правильно? Да, 585-й. Це ж, блін, ти прикинь, зберігала скільки? Да, представляєш? Все, на руку положи, покажи, як воно на руці видно. О, друг нас проснувся. Ну і хорошо. Красивий. Красивий, да, ну, скажи? Ну, з цепочкою. Ну, да, усе вже є на хрестину, да? Клас, скажи. Офігенний. Блін, ну класно, дуже. Ну він такий, типа, такий солідненький, знаєш? Да, мені подобається. Типа... Дуже красивий. Клас. Так що в нас вже є хрестик. Бачиш, з міру помітки це називається. Так, да, кстати. Хтось це прислав нашому малючку. Всі допомагають. Всі допомагають і этот. Ти знаєш, дуже приємно, я тобі хочу сказати. У мене аж на душі тепло, я тобі хочу сказати. Угу. Ось, які квіти Ніки подарували. Да. Дуже красиво. Шарики покажи. Шарики показати. Шарики. Дивись. Ось, дивіться, які шарики у нас. Можна прям хоч бери та сторіси знімай. І дивіться, що нам ще подарували. Це моя сестра. Передала. Ріта передала оцей стерилізатор. Це дуже класна штука. І це, кстати, Чіко, це типа сама дорога, класна, да? Да, дорога. Чіко і Авент. Вообще умничка, яка Ріта. Тут стерилізувати бутилочки. Це вони з мужем, да, з Віталіком, да? Да. Клас. Стерилізувати бутилочки і соски. Це, кстати, дуже нужна річ. Охренеть.
Так что у нас уже и такая есть. Можем распаковать, подивиться, как оно выглядит. Так. О, пассажир наш. Проснулся? Ну, начинал там что-то. Ну и хорошо, больше ли не засну, потому что, блин, ночью потом не дает нам спать. О. Да, то так... все, це ми тепер можемо стерилізувати все, помню? Да. А що туди можна накласти? Зараз покажу. Так, ось сюди кладуться, ось сюди наливається вода. Вот, ось сюди. Угу. От тут ілі 80 мл, ілі 120 наливається вода. Угу. Ну я ще особа система не знаю, я почитаю. Ось сюди кладуться бутилочки. Угу. А ось сюди... А ось сюди, так, правильно, може, не ось так, да. Я просто ще, ні, наверно. А, о, да. Єсть. Да, да. А, сюди кладуться соски. Тут можна стерилізувати бутилочки, а тут соски. А, сюди бутилки кладеш, сюди а сюди бутилки, соски. А сюди соски. Закриваєш. Закриваєш. І от, ззаді тут кнопочка, от. Нажимаєш, воно стерилізує все і потім саме виключається. Все автоматично? Автоматично? Ну так. Да. Перше, ми сьогодні розібралися, як я тут складаю. Ну, взагалі, от так. Клас! Клас, взагалі. Скажи, ще й білого цвіта, все як жаль. Так, так. Ти що, блін? Потому що сказала стерилізувати в цьому, в кастрюлі минулого року. Ну, знаєш, це ж типа кастрюля набирають. Да. Типу, воду виварюють, випарюють. Да. Спасибо, Рита Світаля. Клас. Класно? Та ти що? Та ти що, так. Да. А ще в мене є цей. Зараз принесу. Подожди. Та-та-та-та-та-та-та. А ще в мене є така штука. Зараз. Так, це... Це теж, кстати, Рита подарила, но дарила раньше. От тетя у нас хороша, скажи. Да, тетя вообще краще. И дивись, прям під цвет, дивись, прям тоже. Там оно вообще все білое прям, да. Тоже Чика? Нет, це не Чика, це якась... Олег, кто? Це Гріть... О, клас, це вам понадобиться, если я піду... Ну, десь там, чи на ногті, чи на ресницю, короче, коли піду. Це гріть бутилочку. Це спітання? Це смісь? Так, так. Отак я вам не цивіла. Оце 40, вона там 36 градусів, мабуть, нагриває, так? Я не знаю, якщо чесно. Треба почитати інструкцію. Ой, клас. В общем, отак я націдила молоко, правильно? Поставила, да, і воно сразу тільки... Ти ставиш сюди бутилочку, накриваєш оце кришечкою. Я не знаю, тут перша, друга, третя. Я не знаю, в общем, як воно тут відбувається. Ну, одиничка, двоєчка, троєчка. Та ти що? Так, да, представляєш? Клас, я не треба тобі гратися, стояти з гарячою водою там і з усім. Да. Ти завтра на десниці? Так. Да. А ця штучка, це типу в машині. В машині. Да. Ну, я не знаю, але це ти не знаєш. В машині у мене ж якраз є. Представляєш, це кудись їдеш, так, да? К примеру, там. Поїхали, ну, десь, да, поїхали да. Десь в больницю, да? Так? Да. Хоп, у машині в машині наїли, підзарядили. І все. Класно, скажи. Тут у нас і тітка замечательна, боже. Ось так. Такі у нас сьогодні приємні подарки. Так? Да? Так, да, дуже дякую, клас. Да. Що? Що ти смієшся? Смієшся. А, ти смієшся будеш? Левлік, так я пішов, Віталя щось ввечері сказав, щось до нас хоче залітати. Ой, боже мой, тут темно. В трусах. Здорово. Та я в цьому, я прям є роздітий, поняв, бля. Да. Та що, пошли по центру поговорити. Та ти шо? Та давай, та нормально буде. Та ні, ти шо? Та нормально. Ти шо, я в цьому. А що там у тебе? Щось кусне? Та нічого. Здравствуйте! Привет, привет! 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 Привет,
Ну, Кузя маленький. Никто не показывает. Ні, я за це не буду показувати, бо ти що там, він бажає смерті, не його нафіг. Що це ти привіз показувати? Та я в селі буду, вам чуть-чуть там. О, бачиш, бачиш, я знаю. Пару, пару яблочек, пару яблочек, пару. Ну, заходи. Та я на кручку. Заходи. Заходи до нас. Пару гостей в нас, можемо налити алкоголю. Ні, ні, ні. Не хочеш? Куди ж ти поставити? Та де тобі удобно. Ти кукурузу любиш? Я дуже люблю кукурузу. Пане, да? Пожалуйста, я покормлю. Я вже почищений тебе. Вже, вже готово. Витав. Смотри, кукуруза. А тобі нельзя. А мені можна. Мені можна. Я на секунду, Жека. Я тільки... Я буду тікати. Одна секундочку. Ні, я вже тікаю. Та чуть-чуть. Я поздоровався і тікаю. Та похахаємо. А ти щось пересиш і тікаю. Ні. 5 минут. Ні, я серйозно. Та ні, ну 5 минут, ну посиди. Серйозно, я побіжу. Та ну, блін, осіб, посиди. 9 часов спать. Та які 9, блін, посиди хоч. Мені утром в школу, та ну как-то посидим. Так, коли, блін, ми постійно смоли, ми вообще... Ми ще нікуди не входимо. Нічого страшного. Ми вчора через... забрали з лікарні. Кстати, як здоров'я? Ну так себе, по чуть-чуть. Ось кожен день з самого утра туди, прикинь. Та ти що? Четвертий день. Погано. Пішли, Віталік. Ні, я домой. Я на секунду поздоровався. Бач, який хороший, я додому. Ну, бачиш, дожди, він бачиш, додому. Бачиш, як ти. Катетер стоїть, тому що... Четвертий день, уже ось розлазиться. У мене вже все чухається за нього. Вже краще, так? Да? Краще вже стало? Так, да, а його ж не можна більше, ніж 4 дня носити. Ну, бо там щось взагалі. Ну що, що це таке? Що, откуда цей мішок? А як ти думаєш? Ну, хтось подарував. Так, да. Наша подружка подарила нам, ну як нам, маленькому Льоліку, уже не Льоліку, а Давідіку, подарила віщички. Льоліку? Льоліку, вже не Льоліку, Льолік Давідович. Льолик Давидович, да. Кстати, посмотрите на мои новые ногти. О, да, ну покажи. Какие шикарные ногти, просто... Я влюблена, я просто... Я даже знаю, кто тебе их робил. Такие красивые, да. Такие классные. Так. Вот. Давай вот так, чтобы было видно. Хорошо. Ой, как миленько. С рукавчиками, бачишь? Угу. Так, тут целый пакет еще, блин. Теперь прикиньте, у него сейчас есть, да, можно ему, короче, одевать? Да, теперь это... Сейчас я на него прямо зараз? Ну да. Ура, да. Все, Hello Kitty, класс. Это не Hello Kitty. Hello Kitty розовая, а это какой-то, не знаю. Класс, а это вещей. Дивись, и это классный. Да ты что? Вот это шмоток. Вау. О, це класно, це ось ці як їх, ползунки? О, чи як, не слакс, а ползунки, ползунки вроде, да? Ну, щось такого, так. Да. Не пойму, похоже. Ні, це не виворіт, от так вони. Клас, скажи. Ну, це понімаю. Та ти що? Це ми будемо гуляти в колясочки, мабуть, з ним в такому. Це вже на такого, на побольше, да? Ну, так. Да. Угу. Це вже на такого большого. А, клас. Ну, це красиво. У тебе штани такі похожі були, помню, да? Якісь теж у тебе спортивні штани були такого цвіту, помниш? Красиві, так. Да. Дуже красиві. Ой, що це таке? Не поняла. Клас, живись, Женя! Дуже такі класно. Клас! Я маю діло. Ой, мені подобається, прикольно. Що це? Це, мабуть, комплект? Так, да, це типу костюмчика. Дивись, який він буде красивий. Клас. Ой. Диви, і тапки такі, йо-майо. Такі тапки? Ну да, диви. Охренеть. Лапа буде така. Подожди, не смотри. Та тут скільки, блін, тут можна ну зразу висипати мішок, я передивляю. Буде розпаковка, класно, чо ти. Буде відеорозпаковка. Блін, ти знаєш, я ніколи не могла подумати, що подарки не мені будуть мене так радувати. Мені кажеться, що коли мені дарять, я ніколи не розуміла людей, які кажуть, ой, мені так приємно, коли моїй дитині там щось дарять, мені приємніше, ніж навіть коли мені дарять. А зараз я їх поняла, тому що в мене в самої таке чувство. Що написано? Happy... Happy and smiley. Ну, типу, щасливий і улыбающийся. Класс. О. Типа веселый. Ну, смотри. Ого, ну це вже так на такого хлопця.
Внушительно, на казака. Да? Да, да. Что я хочу сказать? Классно. Да? Спасибо большое. Сама знаешь кто. Очень приятно. Сижу и на солнышко гляжу.